Відверта розмова в ефірі телеканалу ОТВ. В нашій студії працює Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. І говоримо сьогодні про медичну реформу. Як поставили в уряді такі терміни, що до кінця 2018 року в Україні має бути завершена реформа первинної ланки медицини. Це її перший етап. І, власне, головна мета цієї реформи, щоб кожен українець в місті і в селі мали рівний доступ до медичних послуг і якість цих медичних послуг. В рамках реалізації медичної реформи на обласну владу також покладені дуже такі, ну скажімо, відповідальні обов'язки, щоб встигнути з реформою, по-перше, укласти договори там і все інше, і плюс ще ж модернізація медичних закладів. Що у нас із цим в області? Питаю в зв'язку з тим, що вчора ви брали участь у відкритті оновленого неврологічного диспансеру. Угу. Можна про це поговорити? Щорічно з обласного бюджету ми виділяємо значні кошти на модернізацію медичних закладів, на оновлення устаткування, на покращення надання медичних послуг і їх якості. Ми не лише закуповуємо дороговартісне медичне обладнання, але і швидкі допомоги, і машини, мається на увазі, робимо ремонт в лікарнях. От, зокрема, вчора ми відкривали оновлене відділення наркологічного диспансеру, який поєднав в собі спеціалізовану лікарню, психоневрологічний диспансер. І зараз є таким, що майже на 80% укомплектований обладнанням. Але є ще недоліки. Вчора якраз ми побачили, що десь необхідно там докупити меблі, десь до того обладнання, а там, наприклад, встановлений дуже потужний сучасний хроматограф. І встановлена новітня лабораторія, хроматограф, до речі, найновіший в нашій області, встановлений саме там. Там проходять тести, наприклад, нас на алкогольне сп'яніння. Загалом там отримують допомогу або послуги, або проходять дослідження відповідні близько 500 осіб кожного дня. І ми виділили 3 мільйони гривень, 1,5 мільйона минулого року, 1,5 мільйона цього року. Але і побачили, що необхідно ще обладнання додаткове, але небагато. І знову-таки будемо виносити це питання на одну з найближчих сесій обласної ради. І були представники обласної ради, зокрема Анатолій Якович Речкалі і керівник комунального майна Дмитро Нагорний, які сказали, що да, є необхідність, і тому будуть підтримувати ініціативу обласної адміністрації в цьому плані. Тим більше ми бачимо, що реально є позитивні зміни в галузі медицини. Про це вчора впевнено говорив і головний лікар нашої обласної лікарні Володимир Горох. І інші лікарі, які виступали, які так між собою навіть говорили про те, що зробиться за останні 2,5-3 роки в галузі медицини в області, до цього ну, не робилося в таких масштабах. Особливо те, що стосується третинної ланки. У нас, ви знаєте, нарешті з'явиться вже до кінця року, буде функціонувати ангіограф дороговартісний, один знову-таки з найкращих, якщо не помиляюсь, Philips, який, фірми Philips, який ми придбали ще наприкінці минулого року, зараз добудовуємо спеціальне приміщення під нього, яке вимагає відповідно там специфічної дуже роботи і специфічних матеріалів. Але до кінця року ми його запустимо, і люди будуть мати змогу отримати таку якісну медичну послугу, і це буде стосуватися не лише сосудів, які стосуються там серцевої системи, серцево-судинної системи, але й сосудів і головного мозку і так далі. Я впевнений в тому, що наші кроки, вони правильні. І, наприклад, на початку літа ми відкрили відремонтоване хірургічне відділення в обласній дитячій клінічній лікарні. Окремо хотів би подякувати нашим небайдужим підприємцям, зокрема, от і фонду «Технологія», особисто Володимиру Володимировичу Зайцю, хоча йому не подобається, коли його згадують, бо він це робить від серця, але тим не менш ми маємо цій людині подякувати від щирого серця за і його колективу, за відношення, за ставлення таке щире до дитячих життів, до здоров'я наших маленьких мешканців нашої області. Загалом за кошти обласного бюджету і частково державного бюджету це 2,3 мільйона гривень було проведена заміну
інженерних мереж, виконана там заміна віконних блоків на металопластикові, там санітарно-технічне обладнання, відремонтовано усю підлогу і, ну, і відповідно встановлені кондиціонери. До речі, вчора також я зробив пропозицію, порадивши з лікарями про те, що треба буде і в наркологічному диспансері виділити кошти, принаймні на ті 4 поверхи, які там є, принаймні по 2 на поверх, зробити загальні великі кондиціонери для того, щоб в таку погоду… А в проєкті не були передбачені, так, попередньо? Справа в тому, да, не були, і зрозуміло, що ми виходили з тих коштів, які є. Але це ж була реконструкція, не будівництво. Угу. Якщо б це було нове будівництво, звичайно, там була б відповідна система. Ну, в принципі, будинок вже ж він давно збудований, тому там не було систем таких. Але ми передбачаємо, порадившись знову ж таки з лікарями, з депутатами обласної ради, будемо вносити на сесію фінансування, щоб там встановити. Знову таки, ви знаєте, триває реорганізація нашої обласної клінічної лікарні. Наприкінці минулого року на весілля там кілька відділень, да, вже 5 відділень, да, 5 терапевтичних відділень відсвяткували. 10 мільйонів гривень виділено з обласного бюджету на добудову блоку Б, а також будемо там, де в якому розмістилися от якраз підвідділення, це неврологічне, пульмонологічне, ревматологічне, гастроентерологічне і ендокринологічне, імунологічне, приймальне та клініко-діагностична лабораторія. Крім того, ви знаєте, що в районах триває реконструкція медичних закладів, зокрема, реконструюється, я думаю, всі бачили активність в цьому плані об'єднаної територіальної громади Тростянецької і особисто її голови Юрія Бови, який цим питанням дуже сильно ставиться відповідально. І реально там на початку вересня буде реальний конкретний результат, буде відкриття. Ми також плануємо або в бюджеті цього року, якщо будуть кошти, шляхом змін, або в бюджеті наступного року підтримати обладнанням для цієї Тростянецької лікарні. Крім того, відремонтована Хатінська амбулаторія, закуплено сучасне обладнання для Краснопільської центральної районної лікарні. Я не говорю і про те, що завершується в цьому році. Будемо намагатися до кінця року або на початку наступного року вже завершити повністю будівництво Ахтирської центральної районної лікарні, яка буде обслуговувати і відповідно в районі, які межують з Ахтирським районом, не лише сам Ахтирський район, а місто Ахтирку. Угу. Микола Олексійовичу, якщо говорити про Державний фонд регіонального розвитку, на цей рік для Сумської області було виділено 125 мільйонів. Зрозуміло, що це вже під якісь конкретні проєкти. Давайте згадаємо, скільки з цих коштів, яка частка піде саме на модернізацію медичних закладів. І в яких районах такі проєкти подали? В найближчих планах у нас добудова корпусу В. Це головно, по обласній лікарні, да, по обласній лікарні. Ну, і крім того, ми все-таки думаємо про те, щоб отримати підтримку від уряду і все-таки за декілька років побудувати нове хірургічне відділення, про що ми говорили з прем'єр-міністром, але поки що це питання не вирішено. Ну, це найдорожча частина проєкту. Це найдорожча частина проєкту, але те, що ми зробили такий крок, не побоялися це зробити. І люди працюють, і лікарі в сучасних умовах, і люди в сучасних умовах отримують медичну послугу якісну. Це також, думаю, той крок, який треба було давно зробити. Але, знову ж таки, у нас інколи за популізмом, за тим, що люди бояться відбрати на себе відповідальність для таких кроків, які потім себе ці шляхи і кроки виправдовують насправді. Але треба це було зробити, ми це зробили і не зупиняємось, і робимо далі. Крім того, у нас на контролі залишається це питання щодо пацієнтів, які лікуються у психоневрологічному корпусі на вулиці архітекторів Шольців у Сумах. Також для них зараз виділені кошти 6 мільйонів гривень. Вони будуть в приміщенні, яке зараз звільнилося обласною клінічною лікарнею. І там знову таки буде, як ми обіцяли, виконуємо свою обіцянку, вже створені конкретно належні умови відповідно до нормативів для такої категорії хворих. Бо для нас немає розділу на правильних хворих, неправильних. Для нас всі громадяни, які вони всі згідно Конституції, мають право на якісну медичну послугу. І ми і для дітей, і для різних категорій хворих робимо
все, щоб, не дивлячись на скрутне становище в державі, робити кроки вперед. Також передбачено будівництво такого посадкового майданчика для санітарної авіації, для потреб обласної клінічної лікарні і обласної дитячої лікарні. І триповерхового навчального корпусу для студентів медичних спеціальностей Сумського державного університету, який також робить дуже багато кроків в напрямку реалізації медичної реформи. Знову-таки, в минулому ми з вами бачили, як було відремонтовано і осучаснено так звану університетську поліклініку, яка знаходиться на території Національної банківської академії, яка колишньої, да, вже зараз це університет. І бачили, яке там є обладнання, і бачили потенціал, потенціал дуже великий. Да. Це також велика подяка керівництву нашого вузу. І, але для нас важливим є те, що в найвіддаленіших куточках Сумщини медична послуга стає доступнішою. Зокрема, от на найближчий рік, це в цьому році, будуть збудовані модульні 13 амбулаторій сільської медицини. Ми, знаєте, одна із тих областей… Вже підтвердження по коштах, здається, прийшло. Які вже отримали підтвердження по коштах. Ми спрацювали дуже гарно, навіть нас відмітила в цьому плані і пані Уляна Супрун, яка мала і правильні претензії щодо місцевої влади, щодо просування медичної реформи на Сумщині. Але в цьому плані бачите, що ми йдемо в фарватері. І заклади вже погоджені комісією, яку правильно сказали, які запропоновані до будівництва. І 6 амбулаторій будемо будувати для групової практики, і 7 амбулаторій для індивідуальної або так званої монопрактики. Угу. Але це все говорить про те, що ми рухаємося правильно і наближаємо медичну послугу до конкретної людини. Питання, знову таки, в кадрах. Це насправді так і є. І, на жаль, що навіть при гарних створених умовах, а ми знаємо, що крім тієї заробітної плати, яку будуть отримувати в об'єднаних територіальних громадах, наприклад, або в сільських радах, ті лікарі, керівники більшості господарств готові робити доплату, навіть надавати вдвічі більше коштів, надавати навіть житло, але проблема з кадрами, на жаль, вона існує. Тому що кордони відкриті, і ну, це природньо, але з іншого боку, дуже багато лікарів пробують себе за кордоном. Хтось повертається, хтось залишається, але дефіцит кадрів, на жаль, відчувається. Ми вчора буквально в обласній адміністрації провели чергове засідання регіональної комісії з оцінки та забезпечення проведення попереднього конкурсу інвестиційних проєктів та проєктів регіонального розвитку, на якому визначали проєкти, які фінансуватимуться якраз коштами ДФРР. І нам дійсно був доведений той показник, про який ви сказали, 125 мільйонів. На розгляд комісії було подано 168 проєктів, із них 31 проєкт за напрямком енергоефективність. До кінця буквально цього тижня члени комісії самостійно, тому що така система, що комісія визначається, кожен член комісії самостійно, він, щоб ніхто там, скажімо, не впливав. Не тиснув на його думку, так? Да? Розглянули, а потім оцінювано вже роблять кожен самостійно, щоб не було там якогось під перекручування якихось там фактів або те, про що говорять. Але знову-таки я звертаюся до голів об'єднаних територіальних громад, до міських голів. Я думаю, що ви всі знаєте рекомендації Мінрегіонбуду, і вам необхідно якраз в межах тих рекомендацій і діяти, і подавати ті проєкти, які реально потім будуть підтримані і на рівні Мінрегіонбуду. Це проєкти, які дійсно спрямовані на регіональний розвиток. Не на проїдання, на а на розвиток. Безумовно, не на проїдання, а на розвиток. Угу. Тому, безумовно, частина коштів ДФРР буде спрямована і на модернізацію медичних закладів області. Тому що це є одна з цілей створення Державного фонду регіонального розвитку. Ну, власне, зараз, мабуть, всі здебільшого і подають проєкти енергозбереження, енергоефективності, тому що ну, всі будинки, будівлі збудовані давно, і основне зараз дійсно їх привести до відповідності з сьогоднішнім умовам. Безумовно. Це... А вже потім може буде розвиватись в плані там, модернізації обладнання і таке інше, так? Ні, ми це робимо правильно одночасно. Розумію? Президент поставив чітку задачу. Угу. У нас є президентська програма, на яку уряд виділив відповідний кошт. Це розвиток сільської медицини.
Це не лише загалом медицини, третинного рівня, про який я кажу, але й сільської медицини. От, ну, це перший етап. Це дуже важливо, але це дуже важливо, тому що людина в селі має отримати якісну медичну послугу. Ми говоримо і про телеметрію, да? Так звану телеметричну медицину, коли і вона дає свої результати. Паралельно ми йдемо і поставили завдання головам райдержадміністрації, міським головам, головам ОТГ з тим, щоб вони активно займалися розвитком мережі інтернет послуг на своїй території для того, щоб телеметрія запрацювала. І у нас ми вже маємо на 200 випадків серцевих нападів менше і збережених життів більше, ніж в 2016 році. За рахунок того, що якраз швидка допомога, коли виїжджала, користувалася цією, наприклад, телеметрією. Наше завдання з тим, щоб людина могла самостійно, якщо вона може дійти, але дані, які вона передає лікарю, він міг проконсультуватися в певному випадку спеціалістів вищого там третинного рівня. Да. На Сумщині далі йде процес підписання декларацій з лікарями. Якщо, я думаю, це також цікаво. Да, декларації, певний час ми відставали, і була критика на Сумську область саме по цьому показнику, але без декларацій і без не буде підписання угоди з Національною службою здоров'я, і не буде грошей. Правильно. То зараз ми трошки покращили, безумовно, чи ні? Безумовно. Зараз, на сьогодні, більше 280 тисяч мешканців області вже зробили свій вибір. Це вже 27% населення. Середньоукраїнський показник наразі становить 37. Ми відстаємо, але ми вже не останні. Питання в іншому. Питання в тому, що я знову кажу, що головам і міським головам, особливо головам ОТГ, давайте перестанемо гратися в політичні ігри. Неважливо. Ну, є ж дуже гарна притча про царя Соломона, як він вирішив питання щодо двох жінок, кому належить та дитина. Покажіть, що ви можете своїми власними амбіціями поступитися, але отримати, щоб місто отримало бюджет, щоб можна було прийняти кошти від субвенцію відповідно, да? Щоб можна було. Нам треба працювати так, щоб люди були задоволені на території. Можна навіть рік розповідати байки про те, що тобі всі заважають, але нарешті люди спитають тебе, що ти зробив. Тому ще раз закликаю всіх до конструктиву. Я ні на кого не ображаюсь, там навіть на якісь там дурні особисті вихідки, випади, особисті. Да? Це таке діло, да. Але давайте працювати з тим, щоб люди нарешті побачили, що влада піклується. Тому що можна кричати, знаєте, як в приказці «волки-волки», а потім, коли насправді настане біда, нікому буде допомогти. Більше всіх, от бачимо, угоди з лікарями уклали в Бурінському районі, в Краснопільському, Липоводолинському районах. На Тростянеччині зараз показник складає 60%. Знову ж таки, позиція голови ОТГ дуже, дуже потужна і керівництва райдержадміністрації районної ради. Підтягуються інші райони, які ще вчора пішли зайнях, там вже є у нас понад 40% населення по багатьох районах підписали. Але в Сумах ситуація трошки покращилась, зараз 12%. Щось я сьогодні говорив з міським головою, знову сказав, що пообіцяв мені виправити. Сьогодні був у мене Микола Петрович Нага. Поговорили, чим допомогти і так далі. В Конотопі, вибачте, 1%. Ну, тут коментарі зайві. Це розрив, да. Да, ну, але знаходиться час у керівництва міста їздити розповідати байків там про їх уявну боротьбу з корупцією і так далі. Де ж боротьба, треба боротися з тим, щоб у тебе все було добре в місті. От тоді це буде справжня боротьба. Чому інші міські голови, жоден більше на це не скаржиться, принаймні на те, що область їм не допомагає. Ми допомагаємо всім, хто до нас звертається і хто хоче, щоб ми отримати допомогу, а не піаритись. І саме через низьку активність міст, підкреслюю, у нас такий низький показник. Там, де є зона відповідальності адміністрації, ну, вибачте, все працює. Да. І де починається якась незрозуміла гра там, міських голів або голів ОТГ, маємо результат. Тому, знаєте, знову таки, говорячи про децентралізацію, як основну реформу президента і уряду, нагадую, що є відповідальність за свої дії. І людям ви можете спочатку розповісти, що поганий президент або уряд, або там губернатор, але це все закінчиться дуже швидко. Люди з тебе спитають, коли вони розберуться, побачать, що ти зараз маєш кошт, маєш всі можливості, всі важелі,
вибори. Але є амбіції стати народним депутатом або не знаю там ким, і тоді можна, скажімо так, забути про місто. То такого це швидко дуже минеться. Тому ще раз закликаю всіх до конструктиву, до роботи. Не зі мною, не треба. Є з депутатським корпусом, з депутатами обласної ради, управління. З управліннями. Якщо я комусь не подобаюсь, це таке питання. Але питання в іншому. Я ж не балерина, щоб мене всі любили, як це писав Максим Горький. В іншому питання. Питання в тому, що вимагати ми будемо виконання своїх прямих обов'язків. Є у адміністрації свої важелі впливу. І головне, що законом про місцеве самоврядування, я хто ще забув, я нагадую, що є відповідна відповідальність за делеговані повноваження у місцевого самоврядування. І нехай потім не ображаються на нас за те, що будуть питання і у перевіряючих і правоохоронних органів до тих, хто працює проти людей. Тому ми і далі працюємо і підтримуємо ініціативу президента і прем'єр-міністра про доступні ліки. І вона на Сумщині зараз активно реалізується. Продовжується ця програма. Якщо вас цікавить, я можу розповісти, що... Ну, давайте поговоримо про те, що ці ліки з частковим відшкодуванням, від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу і бронхіальної астми. Так, в основному це ліки, які... Але вони охоплюють найбільшу кількість хворих, дійсно, і для людей, які з життєвих обставин не мають можливості заплатити власні кошти, держава великі кошти, держава їм допомагає, принаймні на основні такі захворювання. У Сумській області, зокрема, виділена цільова субвенція з державного бюджету в сумі 28 мільйонів гривень. Ці кошти відповідно розподілюються в місцеві бюджети пропорційно кількості хворих. От інколи нас питають, а чому там більше, там менше. Береться показник не кількості мешканців, а кількості хворих, які користуються цією програмою. Просто знову-таки це для освіти деяких місцевих керівників. Станом на 1 серпня укладена угода на відшкодування вартості ліків із 170 аптечними закладами в області і виписана, вже вдумайтесь цю цифру, 334 тисячі рецептів. Відпущено аптеками медикаментів на 316,5 тисяч рецептів на суму 14,7 мільйонів гривень. Скористалися програмою, відповідно, вже більше 200 тисяч осіб. Я думаю, ця програма доводить свою необхідність, оскільки вона користується попитом у населення. Я думаю, це цілком очевидно. Користуючись, знову ж таки, нагодою, хотів би підкреслити, що недостатньо використовують державні кошти по цій програмі Тростянецький, Краснопільський, Ахтирський, Шосткінський райони. І три об'єднані територіальні громади – Дружбівська, Сировоцька, Миколаївська ОТГ Білипільського району. Тому я прошу керівників, і про це я буду говорити окремо ще у нас на колегії, щодо серйозності цих питань. І якщо в інших аспектах медичної реформи ми бачимо, що вони працюють дуже потужно, ці громади і райони, то в сенсі роботи з державними коштами, які даються для мешканців області, для здоров'я наших громадян, треба допрацьовувати безумовно. Дякую, Миколу Олексійовичу, за нашу розмову. Медицина і здоров'я – це те, що хвилює абсолютно всіх без винятку, незважаючи ні на посади, ні на вік, ні на амбіції, ні на що. Отже, ми обговорили з вами ці теми. В принципі, нагадаю глядачам, що сьогодні ми говорили про медицину, про те, чи встигаємо ми з медичною реформою. Дякуємо за увагу. В нашій студії працював Микола Олексійович Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. І, звісно, будьте здорові.